Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Ми – вітання глядачам. І сьогодні у випуску такі теми. 12 нових випадків на Дніпропетровщині. За добу кількість хворих на COVID-19 виросла майже вдвічі. 65% опіків до дитячої обласної лікарні Дніпра доставили 7-річну дівчинку. Благовіщення під час карантину. 9-й канал провів незалежний рейд по церквах міста. Корона-версія «Травіати». Співаки ізраїльської опери записали відому арію з опери «Верді» у своїх квартирах. До 1500 наближається кількість хворих на коронавірус в Україні. Інфіковані 1462 людини. За останню добу, на жаль, побільшало і летальних випадків. Їх вже 45 проти 38, які фіксували у понеділок. Натомість число українців, що побороли недугу, лишається незмінним – 28. Дванадцять нових інфікованих за добу виявили на Дніпропетровщині. Відтак, кількість хворих на COVID-19 в регіоні виросла вдвічі. Цього разу спалахи коронавірусу зафіксували у Дніпрі, Синельниковському районі та місті Першотравенськ. У Першотравенській лікарні троє хворих на штучній вентиляції легень, бо мають пневмонію. До Дніпра їх транспортувати не планують. Решта інфікованих в області мають легкий перебіг захворювання. Шестеро людей чекають результатів тестування. За весь час карантину на Дніпропетровщині було 26 випадків зараження. Четверо хворих одужали, решта проходить лікування. Тим часом у Дніпрі протягом доби по медичну допомогу звернулися понад 300 хворих. Усі вони мають симптоми ГРВІ та грипу. Маємо 13 підтверджених випадків коронавірусної інфекції по місту. Троє з них вже одужали. Ще 8 людей очікують на результати свого обстеження в 21-й лікарні. До людей, які знаходяться, повинні знаходитись в самоізоляції, можуть бути відвідування поліцейських на дому. Відносьтесь до цього спокійно. Це просто перевірка того, чи знаходитесь ви вдома тоді, коли ви зобов'язані там бути. Із перевірками правоохоронці навідалися до 950 мешканців області. Двоє громадян у Новомосковську та Синельниковому порушили умови ізоляції. Тим часом порушників карантину на Дніпропетровщині значно більше – 646. Найчастіше це мешканці Дніпра та Кривого Рогу. Громадянам, що розпивають алкогольні напої просто неба, загрожують одразу кілька штрафів. Наприклад, у Дніпрі на вулиці Янтарній затримали жінку. Їй інкримінують одразу 4 правопорушення. Недотримання карантину, перебування у стані алкогольного сп'яніння, дрібне хуліганство та опір поліцейським. І через карантинні обмеження вже почали позиватися до суду. Зокрема, позов подали до Окружного адміністративного суду міста Київ. Нібито обмеження, які впровадив Кабінет міністрів, є незаконними і такими, що порушують громадянські права людей. А для підприємців ще й конституційне право для здійснення діяльності. Чи справді карантинні заходи несправедливо обмежують права українців? Та чи всі карантинні вказівки у рамках закону? Ми запитали у юристки. Детальний розбір цього питання одразу після випуску новин у програмі «Актуальне інтерв'ю». Дочекайтеся. Від 8 квітня у Дніпро не допускають транзитний транспорт та транспорт із інших регіонів України, окрім того, який забезпечує життєдіяльність міста. Абсолютно усі авто слід зупиняти та перевіряти документи водіїв та пасажирів. Вимірювати температуру тіла і в разі, якщо вона підвищена, затримувати особу, поки не прибуде бригада швидкої допомоги. Особу із підвищеною температурою мають госпіталізувати. Так постановила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з метою, аби не допустити поширення коронавірусної інфекції.
Утримати спеціальний квиток у дніпровський транспорт і досі можна. Міська комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розглянула 7,5 тисяч заявок. Усі вони від різноманітних організацій, що під час карантину продовжують працювати і потребують пасажирських перевезень. Майже половину запитів фахівці погодили. Більше 120 тисяч працівників організації отримали перепустки у транспорт. Прийом заявок і видача квитків тривають надалі. Я нагадаю, 2 квітня Кабінет міністрів переглянув постанову щодо спеціального транспорту. Тепер у нього пускають стільки людей, скільки є сидячих місць у салоні. Аби зменшити час, проведений у черзі, на популярних маршрутах Дніпра збільшили рухомий склад і зменшили інтервал руху до 7-8 хвилин у час пік. Якщо на прошлой неділі чоловік для того, щоб добратися до пункта назначения, особенно утром, часы пик, тратил в очереди там более 30 минут, то сейчас мы утверждаем, что за 15, 20, 25 минут, ну 25, наверное, уже максимум, человек попадает в транспортное средство и уже находится в пути. 7-річну дитину із важкими опіками близько 11 вечора 5 квітня із села Миролюбівка під Новомосковськом доставили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Попередня історія така. Діти були вдома самі, гралися. Молодший брат дівчинки штовхнув її на пічку. Зайнявся одяг. Мати нібито зачинила 2 дітей вдома і пішла на підробіток у сусідній магазин. Детальніше про стан дівчинки Кирило Бережний. Даша была маленькая такая мама для своего брата, которая в то время, когда мамы нету, она смотрела за ним. И сейчас для нас, для жителей села, это просто шок. Потому что Даша, она у нас всех на глазах. И когда такое случилось, мы просто это, ну, словами вам не передать. Это просто накатываются слезы. Дашині матері про пожежу повідомив сусідський хлопчина. Він же перший покликав сусідів на допомогу. Жінка розповіла, якраз йшла додому, як її перестрів 8-річний Богдан. Я почала то біжати, відкрила двері, мій дитина повністю стояв, він тлів. Повністю на ньому тліла одежда. Я її схватила, я почала ту одежду зривати. Я испугалась, говорю, Дашенька, що случилось, що случилось? Она говорит, меня Артур толкнул на печку. Ребенка схватили сразу, посадили в машину и поехали навстречу скорой. Вот. Ну а мы с тестем начали тушить дом. Версию мамы сусід не вірить. Это все неправда. Почему? Потому что печка стояла посреди комнаты, она стояла на стуле и не упала. То есть если бы ребенок упал на печку, ну соответственно упала бы печка, упала бы стула, загорелся бы ковер. Печка стояла на месте. Первое возгорание, по то, что мы видели в доме, было в дальней комнате. Горел диван очень сильно. Второе возгорание, которое было не связано между собой, оно было во второй комнате. І горів теж диван. Мати бідкається. В сім'ї складне фінансове становище. Чоловік її нібито в Дніпрі на заробітках. Грошей не вистачає. Вона сиділа вдома із 2 дітьми. Вирішила трошки підзаробити прибиральницею. Дітей закрила в хаті, бо ж карантин. У мене діти гуляли на вулиці во дворі, ну так як зараз об'явили карантин. Дітям заборонено виходити за пределы двора. Я работала напротив своего дома, подрабатывала. Я уборщица, иногда там помогаю. И детки туда прибегали. А так как нельзя, я их отправила домой и закрыла. І мене буквально час не було вдома. У 7-річної Дарини 65% опіків тіла. Її молодший брат відбувся переляком. Загроза життю дівчинки, зазначають лікарі, існує чимала. Наразі вони поки ще борються із опіковим шоком. За останні 2 місяці, розповідає лікар-комбустіолог Артем Посунько, з опіками до реанімації потрапили 8 дітей. Сьогодні у відділенні 4. Опіки у списку найтяжчих уражень. Мені вкрай складно робити якісь прогнози, тому що
що це надкритичні опіки, які такі хворі виживають одиниці. Враховуючи те, що дуже велика площа опіку, продукти розпаду тканин, тобто ті ж тканини, що згоріли, вони всмоктуються до крові і викликають отруєння всього організму. Це якщо простими словами казати. Тому в неї страждають усі внутрішні органи, так, звичайно. Основна причина – це батьківська недбалість, тобто або перевертають рідину на дитину, або залишені без нагляду, діти мають доступ до полум'я, як оця дівчинка, наприклад. Звичайно, дітки можуть знаходитися місяць і два в реанімації. От як зараз там буці Єгор, він вже около місяця знаходиться в реанімації, на нього приблизно потрачено около 200 тисяч гривень. Ну, плюс у нього ще болезнь СМА немножко дає. До этого уже были детки тоже, ну там от 100, 150 до 200, если детки очень тяжелые и глубокие раны. Тобто, така приблизна сума уходить на одного дитина. Якщо хочете і можете допомогти пацієнтам опікового відділення, звертайтесь в дитячу обласну лікарню або до волонтерів. Банківські реквізити благодійного фонду «Совушка», які збирають гроші для дітей з опіками, в тому числі і для Дарини, бачите на ваших екранах. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Хабар у 100 тисяч гривень. Директор однієї з філій дочірнього підприємства Дніпропетровський облавтодор вимагав хабар у розмірі 100 тисяч гривень. Сплата цієї суми гарантувала, що підприємець отримає в оренду приміщення асфальтного заводу. Передачу коштів розділили на два етапи. Перші 10 тисяч були авансом, а другі 90 – власне і завершилися затриманням. Сталося це 3 квітня на однієї із АЗС Дніпра. Підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У разі доведеності його вини, у вчиненні інкримінованому йому кримінальному правопорушенню, йому загрожує покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Міністерство охорони здоров'я може знов закрити продуктові ринки. Наразі МОЗ із Нацполіцією аналізують ситуацію і спостерігають системні порушення. Правоохоронці поки реагують на недотримання гігієнічних умов у пунктах продажу. Втім, якщо дії поліції не дадуть результату, 8 квітня постанову скасують і ринки закриють. На даний час усі продовольчі ринки нашого міста працюють у звичайному режимі. Також не зачинили ринки продажу автозапчастин. На карантин відправили торговельні майданчики із іншою непродовольчою продукцією. Міські чиновники рекомендують працівникам ринку зберігати дистанцію 1,5-2 метри, користуватися захисними масками, рукавицями та антисептиками. Якщо продуктові ринки закриють, у відділі благоустрою міста переконані, для мешканців Дніпра це не буде проблемою. Мовляв, супермаркети здатні задовольнити всі потреби. В Україні всі продовольчі ринки практично працюють в звичайному режимі. Тобто ніхто, хто хоче торгувати продуктами, ніхто цього не запрещає. Ті ринки, які торгують стройматеріалами, в общем, не продовольственною групою товару, вони всі закрилися. Жилмасив Западний, Грень, там, ну, були Широкий, Спередовий, що у них нету рядом, допустим, там, какого-то магазина, вот їм не хватає, там, допустим, торговлі хлебом, или не хватає, там, вони хочуть купити м'ясо. Ми зараз будемо це організовувати, где люди смогут это все купить. А если закроются рынки, то я думаю, что сегодня сетей супермаркетов, ну я думаю, что их должно хватить. Ремонтні роботи біля пам'ятника Сташкову у Дніпрі обіцяють завершити за пару тижнів. На тому місці, на набережній Січеславській, давно провалилася плитка. Частину тротуару розрили і загородили парканом. Місцеві кажуть, ремонту вже 1,5 року. Представник КП «Дніпроводоканал» Сергій Ченчевич повідомив, були пошкоджені плити перекриття колектора, що побудували ще на початку 70-х років минулого століття. Ці дві залізобетонні плити нестандартні, тому завод так довго їх виготовляє. Ну, плити вже у нас на складі, тому буквально, може бути, завтра, послезавтра ребята стануть, і бригада стане строителей, освободяться з другого об'єкта, який не закінчують, перейдуть на цей, розібрати, демонтувати, і потім вже повернути всю цю плитку, этот газон, вот этот, ну, то есть привести в первоначальный вид.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – важливе свято для православних. За легендою, в цей день архангел Гавриїл повідомив Діві Марії про майбутнє народження її сина Ісуса Христа. У період пандемії коронавірусу церковні обряди та богослужіння переважно скасовані або доступні в режимі онлайн. Наші журналісти навідалися у кілька храмів Дніпра і пересвідчились. Карантинні обмеження всі розуміють по-своєму. 7 квітня християни Східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Одне із головних свят у православному календарі. Службу на честь Пресвятої Богородиці зранку почали в Благовіщенській церкві. Для неї це храмове свято. Благовіщення – це коли ангел Господень явився Святій Марії і повідомив їй, що вона народить сина Ісуса. Для християнина цей праздник – он является основополагающим того, что придет спасение всякому человеку. Вот мы идем для того, чтобы принести хвалебную песню, принести свои горячие сердца и поклониться Спасителю. Незважаючи на карантин, віряни йдуть на службу, але пояснюють, що правил дотримуються. Відстань не менша за 2 метри і обов'язково у масках. Саме ж богослужіння відбувається не в церкві, а на дворі храму. Свято-Троїцький кафедральний собор теж проводить святкову службу, проте в стінах церкви. Тутешні парафіяни запевняють, вони вірусу не бояться, бо їх врятує Бог. Люди завжди, коли було плохо, трудно, війна, епідемія, вони звертались до Бога. Якщо ми не будемо молитися, ми просто, я так думаю, погибнемо і все. Священники тієї ж думки. Мовляв, церкву закрити не можна, адже це лікарня для душі. До того ж, є й інші місця, де людей набагато більше. Поїдьте до епіцентру, пройдіться, подивіться, скільки більше людей – в церкві чи в епіцентрі, і в гіпермаркетах. Попри це, кажуть, санітарних норм усі дотримуються. Стримати натовп людей не завжди виходить, але ми старалися, щоб на причастя вони підходили, зробили місця, де люди можуть стояти, щоб на відстані 1,5-2 метри. Так потрошки всі підходили, причащались. Стараємося, в кого нема масок, видавати. Біля входу в церкву ми помітили поліцейських. Як нам повідомили в прес-службі Нацполіції, вони проводять профілактичні бесіди щодо обмеження кількості вірян. Сама ж Православна Церква України дозволяє проводити служби за умови, що зібралося не більше 10 людей. У центральному храмі на честь ікони Божої Матері несподівана радість служби немає. Хоча зайти помолитися і поставити свічку не забороняють, а храм святого Іоанна Хрестителя взагалі зачинений. Через карантин у більшості країн світу звичні християнські обряди стали віртуальними. Помолитися та навіть посвятити Паски на Великдень можна буде через інтернет, а Ватикан транслює богослужіння по телебаченню. Вселенський патріарх Варфоломій перевів усі церковні дійства в закритий режим ще всередині березня. Коли він скінчить, це залежить від темпів розвитку пандемії коронавірусу. Станіслав Пивонос, Георгій Марков, Олександр Височин, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Ні знищенню культури. Онлайн-акція під такою назвою зібрала 1000 учасників. Усе через те, що уряд планував зменшити кількість видатків на низку культурних інституцій, таких як Держкіно, Український культурний фонд, Інститут книги та інші. Яким чином зменшення фінансування може вплинути на культурну сферу на місцевому рівні, думки збирав Влад Яценко. Український уряд презентував свій варіант змін до бюджету. Там скорочують видатки на фінансування освіти, науки та культури. Водночас пропонується збільшити витрати на силовиків і чиновників. Політолог Андрій Шуліка говорить, перерозподіл бюджету – це зрозумілий крок в умовах пандемії. Перш за все, підтримка малого бізнесу та людей, що опинилися без роботи. І якщо, на думку політолога, освіта не надто постраждає, культурна сфера зменшення фінансів помітить. Найбільш таким безболючим питанням було б, якщо б перерозподілили ці кошти з кожної сфери бюджету. Якби з кожної сфери бюджету було зменшено фінансування, то загалом сума була б сформована, а не обирати лише 3 сфери. Доволі прикро, що в умовах України освіта
освіта, наука та культура стають саме тими, скажімо так, надлишковими бюджетними формами фінансування. Це достатньо вагомо показує, як держава ставиться до фінансування освіти, науки та культури в Україні. Національний історичний музей імені Яворницького на початку року подав кілька проєктів на фінансування Українським культурним фондом. Тепер на частину цих грантів вже не сподіваються і всерйоз занепокоєні. Зменшення видатків на культурну галузь може вдарити по діяльності закладу. Ми точно знаємо, що переважно більшість опинилася поза переговорною процедурою наших проєктів, тобто не добрало тих балів, які потрібні. УКФ дає можливість такого компетитивного, змагального розподілу бюджетів. Тобто це не дірібан якісь грошей, видаємо лише своїм. А це такий справедливий, змагальний розподіл. І тут важливо зберегти цей принцип саме. Видатки Міністерства внутрішніх справ практично не скорочуються. А там бюджет на порядок відрізняється від бюджету культури. Наталя Хазан – продюсерка. Останні 5 років майже всі її проєкти на військову тематику. Панорамна документальна стрічка, яку можна переглянути в кінозалі музею АТО – один із прикладів. Зараз іде робота над фільмом про евакуацію з війни. Він виграв пітчинг на фінансування у Держкіно. Також подали 2 заявки до Українського культурного фонду. Отримали високі бали, але не пройшли. Я отримала листи, що ура, ви проходите на переговорну процедуру, ваші проєкти отримали експертну оцінку. А потім 2 чи 3 дні після цих листів я отримала 2 листи, що все, ви не проходите на переговорну процедуру за кількістю балів. Український культурний фонд мотивує скорочення бюджету, тобто пройдуть тільки ті, хто набрали там найвищу кількість балів. Почало підійматися і українське виробництво фільмів за останні роки. І зараз зверху йде урізання цього фінансування, і до чого воно призведе, це поки не відомо. У Дніпровській галереї «Артсвіт» також розраховують на підтримку держави, але вже міркують про те, як реалізовувати проєкти з можливим скороченням бюджету. Якщо нам наш проєкт підтримують, але скажуть, що ми можемо дати вам там не 100% за суму, яку ви попросили, а там 70 чи 80, і в принципі ми розуміємо, що ми можемо оптимізувати проєкти для того, щоб скоротити витрати, але їх реалізувати. Власними силами реалізувати проєкт і запросити до участі одночасно 21 художник чи художницю, це досить складно. А от підтримка з боку держави, вона, звичайно, розширює можливості для інституцій і, звичайно, розширює можливості для художників і кураторів. На своїй сторінці у мережі Facebook прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, фінансування освіти і культури максимально збережуть. Проте затвердити зміни до бюджету ще має Кабінет міністрів. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Stay at home, повторюють сьогодні всі, хто може мати хоч якийсь вплив. Заклик, як і пандемія, всесвітній. Залишатися вдома кожного, чия робота це дозволяє, просять політики, актори, популярні виконавці та спортсмени. Більшість із них вимушено самоізольовані, адже спортивні та культурні заходи скасовані на невизначений термін. Але без репетицій і тренувань професіонали не можуть. Баскетболісти клубу «Дніпро» підтримали світовий флешмоб і показали, як тренуються вдома із дітьми. Відео розмістили на сторінці клубу в Інстаграм. «Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас». 26 років дитяча спортивна передача виходила на телебаченні НДР і Радянського Союзу. Традиція на власному прикладі заохочувати до спортивних занять невмируща, а карантинні обмеження піднімають її цінність до тисячних і мільйонних переглядів у соцмережах. Утім, баскетболісти клубу «Дніпро» не за вподобайками женуться, намагаються не охлянути на карантині, тримають у тонусі фанатів і заодно закликають берегти здоров'я. 26-річного захисника Анатолія Шунделя мотивує до занять ще й малий син Матвій. Займайтесь вдома, соблюдайте карантин. Форварду Дмитру Глєбову компанію складає син Ігор. І тому не забуваємо займатися спортом, придержуватися правил карантину, і всі разом ми побідемо коронавірус.
А колишній захисник Микола Вільховецький доводить, що колишніх баскетболістів таки не буває. Він зібрав на тренування дітей, собак і невипадкових глядачів. І, здається, має наміри стати новим українським Аді. Так звали ведучого програми «Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас». Дев'ятий канал, до речі, залюбки, візьметься за розробку подібного проєкту. Тим часом артисти ізраїльської опери заспівали корона-версію «Травіати», записали відому арію на телефони, співали кожен у себе вдома із дітьми і домашніми тваринами. Таким чином написали на фейсбук-сторінці театру, привітали країну зі святом Песах прямо із карантину. На цьому випуск завершено. На продовження блоку прогноз погоди на 8 квітня, а після цього в актуальному інтерв'ю будемо спілкуватися із юристом на тему законності карантинних обмежень. До зустрічі!